Ви дивитесь інформаційний випуск. В студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Церемонія закладання капсули під будівництво лікувально-діагностичного корпусу Хмельницької обласної дитячої лікарні відбулася сьогодні. Загальна площа території забудови становить 14 310 метрів квадратних. Про це повідомила головний лікар Хмельницької обласної дитячої лікарні Віра Руда. Лікувально-діагностичний центр матиме 8 поверхів, де буде функціонувати 6 відділень. Лікувально-діагностичний корпус розрахований на 195 ліжок. Це будуть відділення хірургічного профілю і неонатального профілю. Значить, буде хірургічне відділення, травматологія і ортопедія, також два відділення неонатального профілю, дві реанімації хірургічного профілю і неонатального профілю, травмпункт з цілодобовим постом, приймальне відділення. Із існуючої будівлі буде перенесено лише два відділення – це онкогематологія і неврологія із центром реабілітації. Більше про церемонію закладання капсули та про будівництво лікувально-діагностичного корпусу Хмельницької обласної дитячої лікарні розповість моя колега Ірина Хижа у наступному випуску новин. 10-річний хлопчик ледве не згорів під час пожежі у Ярмолинцях. Про це повідомив прес-секретар обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак. За його словами, сьогодні близько 3-ї ночі зайнявся житловий будинок на вулиці Можайського у Ярмолинцях. Вогнем було пошкоджено речі домашнього вжитку. У будинку рятувальники знайшли 10-річного хлопчика, якого відразу винесли із палаючої кімнати на свіже повітря. Стан дитини задовільний. Ймовірна причина загорання – невірна експлуатація електрообігрівача. 17 хворих на менінгіт, 7 з яких у реанімації, перебувають у Хмельницькій інфекційній лікарні. Про це повідомила головний лікар медзакладу Оксана Піддубна. За її словами, це сезонне явище. У цей період зростає кількість захворювань на респіраторні вірусні інфекції, а також їх ускладнення. В основному поступають діти. Я вам можу сказати, що за 9 місяців у нас проліковано 36 хворих на вірусні менінгіти, серед них 26 з міста Хмельницького, інші з районів. В більшості, я вже сказала, це ці менінгіти ентеровірусної етіології. Також у нас були і гнійні менінгіти, це як ускладнення там геморитів, ангін, інших гнойних якихось запальних процесів. Це зовсім інше лікування, це зовсім інші збудники. Таких хворих також у нас було, я вже сказала, більше, ніж в минулому році, 11 і 7 чоловік з них з міста Хмельницького. Лікарі радять не лікуватись вдома, а звертатись за допомогою до медиків. Головне, що потрібно сказати, що люди, які ну, дійсно от, захворіли респіраторними вірусними інфекціями, довго ця інфекція на протязі там одного, якщо лікується вдома, перший-другий день не краще, треба звертатися до лікаря, якщо сильний головний біль, тошнота, рвота, біль у м'язах, можлива висипка, якщо ми говоримо про ентеровірусну інфекцію, ну, мінгококова теж може давати висипку. В таких випадках терміново треба звертатися до лікаря, визивати швидку, тому що тут має значення раннє призначене лікування. Творча молодь разом із патрульною поліцією влаштовують тролейбусник. Про це розповів голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Владислав Грибенюк. За його словами, у рамках програми «Активність починається з тебе» 30 учасників презентуватимуть власні картини, вірші, музику та спілкуватимуться про те, як зробити наше місто кращим та безпечнішим. Та додає, прикрашений тролейбус курсуватиме віддаленими маршрутами. 30 молодих підлітків зайдуть в тролейбус, який буде курсувати своїм маршрутом, який буде обклеєним різнокольоровими гірляндами з колонками. А головною розцінкою це, звісно ж, будуть патрульна поліція, яка буде там і буде в інтерактивному форматі спілкуватися, розповідати про свої досягнення та будемо говорити, яким чином ми можемо зі своєї сторони зробити місто кращим. Той маршрут, по якому буде курсувати тролейбус, його немає за жодним, він не закріплений за жодним із маршрутів і вже існуючих, тобто ми попередньо будемо узгодити з водієм. Завершується капітальний ремонт дитячого залізного космодрому в Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана. Про це повідомив начальник житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, ремонт був запланований ще минулого року. Та відповідального підрядника вдалося знайти у червні 2018-го. Із міського бюджету на капремонт залізного космодрому витрачено 115 тисяч гривень. Підрядник закінчує саме малярні роботи, всі зварювальні роботи і по
здаранню старої фарби завершені вже з місяць назад. Тобто цей час він ґрунтував і як вже наніс нові яскраві кольори, воно кинулося в очі мешканцям. Спочатку червня, здається, ми його почали робити. Справді, такої роботи у нас в місті, окрім покійного Миколи Мазура, ніхто і не робив. Будь-яка заміна деталі, вона складна, будь-яке заварювання, воно також складне, тому що воно рельєфне і воно мало дуже багато пошкоджень, які не були видимі зразу. Це всі новини на цю годину. Дивіться більше у наступних інформаційних випусках «Поділля Центр».